Міліцію на Чернігівщині впровадили 100 років тому, а музей, присвячений цій структурі, відкрили 10 грудня 1984 року. Ідея відкриття музею виникла у 1971 році, коли на колегії Міністерства внутрішніх справ було прийнято рішення про створення музею бойової слави на території областей. Ну, на виконання цього документу при управлінні внутрішніх справ було створено робочу групу, в яку очолив досвідчений працівник кадрового апарату Малишев Олександр Андрійович. Люди, які увійшли до робочої групи, продовжили займатися пошуком, але вже не злочинців, а експонатів. Вони їздили містами області, знаходили світлини, документи, вилучені під час слідства предмети, особисті речі міліціонерів. Основа експозиції – це результати 13-річної роботи тих, хто започаткував музей міліції. Наразі ж він налічує понад 6 тисяч експонатів. Ця зброя – це зброя, яка була вилучена нашими оперативними службами у бандитів різного часу. Тут і обрізи, і рушниці, і кастет, і ножі, і холодна зброя, і вогнепальна. А ця зброя часів Другої світової. Її надали представники Київського військового округу. Наразі вона не робоча. Перед тим, як передати до музею, її навмисно вивели з ладу. У стіну вмонтовані снаряди – це спеціальне дизайнерське рішення фахівців-консультантів із Києва. Один із унікальних експонатів музею – перший фоторобот, зроблений експертами міліції Чернігівщини 40 років тому. Жінка була по-звірячому вбита. Да. Ніхто нічого не бачив, ніхто не знав, але там деякі мешканці села бачили незнайому людину, яка появилась в селі. А в селі, знаєте, як появиться чужа людина, її завжди запам'ятовують. Ось і коли приїхали наші працівники займатися розкриттям цього злочину, да, мешканці села з опису, вони підказували, який він був, що був одягнутий. От. І наш працівник, який виїжджав тоді на місце злочину, Кураченко, написав портрет його, фоторобот, карандашом. От. Цей фоторобот було роздано працівникам міліції, було розмножено, роздано. І на станції Бахмач громадянина Ростовської області, який намагався виїхати звідси, взагалі було затримано. У вітринах можна побачити засоби, якими користувалися міліцейські експерти. А від екскурсовода почути методи пошуку злочинців, які практикували кілька десятиліть тому. Показан порошок карадамін. Порошок використовували наші працівники, їм обробляли товари різноманітні, в магазинах сільських особливо обрабатували і продукти, там, і спиртні напої обрабатували цим порошком, і коли зловмисник заходив в магазин і торкався цього предмету, на його руці залишались сліди порошку, які було практично неможливо було відмити. Завдяки цим засобам практично тоді і розкривались всі злочини. Таким чином заливались сліпки, обрабатувались порошками. В експозиції музею не лише свідчення про успішні розкриття злочинів, а й спогади про втрати. Один зі стендів присвячений добровольцям-дружинникам – цивільним, які виходили патрулювати вулиці разом із міліціонерами. Цей жилет належав дружиннику Борису Руденко. В селі Ладан Прилуцького району в клубі зробив зауваження двом братам, які були на підпитку. І вони їм ножем вдарили. От. Він помер через наступний день. Мати його нам привезла в жилетку, в якій він в той час був, і вистирали. Да. Тут навіть від ножа сталося. Зазвичай екскурсія триває годину і більше, у залежності від зацікавлення відвідувачів. Переважно приходять організовані групи – школярі, студенти. Часом приїздять гості з інших міст – колишні правоохоронці, для того, щоб відшукати інформацію про колег. У третій та четвертій залах експонати, які стосуються конкретних підрозділів, є альбоми зі світлинами та портрети. Зокрема, на цьому стенді представлені спецзасоби, кайданки та радіосистеми. А на цьому – речі, якими користувалися працівники ДАІ. Тут розміщена валіза, з якої виїжджала оперативна група ДАІ на місце пригоди, на місце ДТП. Тут, що ми бачимо? Ліхтарик, прибори, для яким міряли тиск в колесах транспорту, прилади. Ті часи, які ми перевіряли водія на предмет вживання алкоголю,
Отака скляна трубка, вставлявся пакет, пропонували водію продути цю трубку. Якщо колір порошку змінювався, значить водій накануні вживав алкогольний. Робота над поповненням музейної колекції не припиняється. Зокрема, працюють над експозицією, пов'язаною із участю правоохоронців Чернігівщини в антитерористичній операції. Паралельно ж розшукують фото перших працівників міліції. А доти, каже Віктор Москаленко, у музеї на Шевченка 13 завжди раді гостям.